Павло пробув у російському полоні після виходу з Азовсталі 21 місяць. Додому повернувся до дружини та двох дітей на початку цього року. Дуже часто бої велись на максимально близькій дистанції. 16 травня за наказом військового керівництва здався у полон. День звільнення – яскравий момент в пам'яті. Воно це не передається. Це враження такі, вони не передаються. Це так сам, я ці 21 місяць. Кожен день думав про звільнення, і коли я вже звільнився, вже дали цигарку, Мальборо, червоненьку. Син пані Наталі, Олег, загинув 5 квітня 2022 року під час евакуації гелікоптером з оточеного ворога Маріуполя. Біль від втрати сина не вщухає, але в неволі у росіян ще більше 50 чоловік з частини Нацгвардії номер 3011. І за них постійно нагадують на акціях по вихідним. Битва за Маріуполь – це те, що увійде у підручники світової історії. Це дуже важливий етап російсько-української війни. 86 діб безпрецедентної оборони міста дали змогу українцям стати до зброї, організуватися і продемонструвати ворогові про те, що Київ за 3 дні – це лише їхні химерні мрії. Про те, що насправді Україна – це вільна, незалежна країна, яка здатна чинити опір ворогові навіть в таких надскладних умовах, як це відбувалося в Маріуполі. Юрій, син пані Лариси, служить частині Нацгвардії 3011, був у полоні після виходу з Азовсталі за наказом. Весь цей час мама молилась та зверталась до різних інстанцій, аби визволити свою дитину з неволі. Нині ж він перебуває на реабілітації після пережитого. У нас є бажання підчеркнути те, що 3011 була Маріуполя, захищали Маріуполь на рівні захисників Азову, на рівні захисників морської піхоти, ТРОшників. Наші теж хлопці там були, бо за них забули. Аби ми не кричали, що 3011 була в Маріуполі, за них просто забули. Із початком повномасштабного вторгнення Росії Рада оборони міста надала частині 3011 допомоги на майже 184 мільйона гривень. Це захисна амуніція, зв'язок, транспорт та багато чого іншого, без чого неможливо вести бойові дії. Ми зустрічали наших героїв, звільнених військовополонених військової частини 3011, і вітали їх з поверненням. Говорили про те, як ми ними пишаємось, тому що вони дійсно герої, які тримали Маріуполь і пройшли таке пекло, як полон. І ми дуже раді сьогодні вітати від імені Олександра Юрійовича Вілкула, від Ради оборони, від всіх криворіжців, наших героїв додому, і відзначили їх пам'ятними знаками військової частини, командування. Зустрічали в музеї російсько-української війни, розказали їм про те, що місто з ними, місто їх підтримувало, завжди буде підтримувати в будь-якій наданню допомозі. Нині в російському полоні перебуває ще з півсотні криворізьких нацгвардійців частини 3011. І за повернення кожного з них із ворожих застінків на рідну землю борються їх рідні та близькі. Вони з честю виконали свій військовий обов'язок, і їх дуже чекають вдома найрідніші в світі люди.